Засідання відкрите. Сержант. Засідання відкрите. Рівняний, йдіть. Зачекайте, будь ласка. Засідання відкрите, що нам розказав. Засідання відкрите. Засідання відкрите. Чекайте. Якщо дає добро, ви запитуєте всі, це не а вже запитали. А ви запитали. Я є громадян згоду забезпечення безпеки. Ну, документи, перші два. Я не чекайте, я вам розповідаю. Ви ж казав, що давайте ми прийдемо. Добре засідання відкрите. Я знаю, що відкрите, секундочку. Зараз я запитаю, то не запитайся. Секунд, будь ласка. Він ще раз. Лучше подивитися в очі судді, які знають, в якому її проблеми. Будь ласка. Я знаю, що всі нервуються. Ми не на нерву, вже два роки тягнуть. Я розумію, це ж ми ці питання вирішують. Будь ласка, секунд. Засідання відкрите. Ну почекай. Може, в мене все. Та не закрити засідання, я тут просто скажу, якщо... Ну, добре. Щоб потім ми краємо. Давайте розумієте. Секундочку. Почекаємо. Так, чекайте. Підійдіть, будь ласка, право вліво, щоб... Суддя Наумов сказав прямо, що це... ті, що подають питання, це їхні проблеми. Панове Францечек, ставте, будь ласка, де молодший сержант міліції Павло Петро Миколайович. Старшина міліції Лапчук. А знаєте, що ви зараз порушуєте закон, не запускаючи приміщення, і ви можете пересуватися по приміщенню суду. Чекайте, зараз... Навіть якщо вони не заходять, тут зобов'язані відповідатися закону. Тільки тільки згідно положень закону, яким саме зараз закон ви керуєтесь,